Мої вітання всім глядачам телеканалу «Віта». В прямому ефірі ви дивитесь програму «На часі». Останнім часом нам все частіше доводиться чути про бюджетну децентралізацію. По суті, це поняття і є тим кроком до змін, які так потребує держава. Розібратися, що це дає Вінниці та яким чином буде наповнюватися її бюджет, нам допоможе заступник Вінницького міського голови Валерій Вікторович Коровій. Він гість нашої студії. Я нагадую всім глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання, телефонуйте і ставте їх. Вітаю вас, Валерію Вікторовичу, нашій студії. Валерію Вікторовичу, розпочати нашу розмову я хочу з інформацією про те, чим буде жити Вінниця у 2015 році, як соціальна та інфраструктурна вона буде розвиватися. Отож, увага на екран. Залучати інвестиції, зводити будинки та дитячі майданчики – такі плани міської влади на 2015 рік. Одним із найпотужніших проєктів має стати будівництво заводу, який виготовлятиме холодильне обладнання. Розраховують, до 2019-го на підприємстві працюватиме 1500 людей. Також у мерії планують завершити реконструкцію центру для людей з інвалідністю «Гармонія» та вирішити питання із приміщенням для школи мистецтв «Вишенька». Вже 13 років заклад функціонує під одним дахом із дитячим садочком номер 79. Загалом освіту та охорону здоров'я міська влада грошима обіцяє не обділяти. Збільшить фінансування на 20%. Планується, що видатки міського бюджету цьогоріч сягнуть 1 мільярда 830 мільйонів гривень. 487 тисяч хочуть направити на соціальний захист. Ще 441 – на освіту. Більше 210 тисяч витратять на житлово-комунальне господарство. Для охорони здоров'я передбачили 240 тисяч гривень. 41 тисячу мають отримати галузі культури та мистецтва. Та майже 16 – фізичної культури та спорту. У 5 місцевих школах реконструюють стадіони, продовжать облаштовувати дитячі ігрові комплекси у дворах городян. У Вінниці і надалі планують розширювати межі міста, а також співпрацювати із поряд розташованими територіальними громадами. Валерію Вікторовичу, тож плани визначені. Інша справа, як буде наповнюватися міська казна. В цьому році міський бюджет, він формувався абсолютно за новим принципом. Багато податків і платежів буде залишатися саме у місті. Що це за надходження і які з них найбільше суттєво будуть поповнювати міську казну? Так, дійсно, дуже багато сьогоднішній день дискусій відносно того, що нас чекає в питаннях бюджету, в питаннях місцевих податків. В такому непростому 15-му році, але слід повернутися, власне, для того, щоб ми розуміли, в яких умовах приймався державний бюджет. Тому що, по великому рахунку, законодавець під новорічну ялинку 31-го числа або 31 грудня він подарував нам закон про державний бюджет і ще 45 нормативно-правових актів, які корінним чином змінили систему взаємовідношень в бюджетній сфері. І це слугувало тим, що всі фінансові служби на новорічні, різдвяні свята просто працювали на роботі. І якщо подивитись так по-простому на цей конструктор, він корінним чином змінив систему взаємовідношень всі бюджетні системи. Якщо раніше, наприклад, попередні роки нам передавали на бюджетну сферу дотація вирівнювання, це десь порядка, грубо говорячи, 300 мільйонів гривень, то в поточному році законодавець пішов по такому шляху. Він в рамках бюджетної децентралізації навпаки вилучив з міського бюджету 40 мільйонів гривень, а натомість нам передав додаткову податкову базу, називав її місцеві податки і збори. Зрозуміло, що зараз це велика дискусія, але перед нами постала абсолютно конкретна задача. Перше, ми повинні прийняти бюджет, збалансувати його і все зробити для того, щоб вже з січня місяця розпочати фінансування бюджетної сфери. Тому що це 26 тисяч вінничан, які отримують заробітну плату з бюджету. Це 50 шкіл, 50 дитячих садочків, 35 шкіл. Це величезна бюджетна сфера в галузі охорони здоров'я. І давайте будемо говорити відверто. Місто повинно розвиватись, місто повинно працювати, тому що місто – це великий господарський механізм. Тому на ці ситуації ми прагнули в першу чергу відпрацювати механізм, по-перше, з прийняттям бюджету, як перший етап. Ми це фінансування запустили. Друге, ми відпрацьовуємо систему надання пільг, що стосується нових податків, особливо податку на майно, для юридичних осіб.
Я розраховую, що от буквально в вівторок буде позачергова сесія. Ми ці пільги для суб'єкту бізнесу внесемо і укріпимо, тобто узаконимо їх. І на третьому етапі ми розробляємо систему пільг по податку на нерухомість або на житлову нерухомість для фізичних осіб. Але з самого початку слід зазначити, що вінничани будуть цей податок сплачувати в абсолютно нормальних умовах, але вже з бюджету, але вже в 2016 році. Валерій Вікторович, давайте зупинимось на кожному з цих податків окремо. Чому? Тому що люди чули багато про це, але не всі розуміють сам механізм оподаткування. Отож, ви згадали про податок на нерухомість. В цьому році його будуть сплачувати саме юридичні особи, так, а фізичні особи в наступному 2016 році. Скільки реально грошей цей податок може принести міській казні? Я можу вам сказати, що сьогодні дуже передчасно рахувати кошти. Тому що так сталася система бази, формування бази даних. Ви пам'ятаєте, 2 роки назад в Україні була введена система реєстру майнових прав і ці величезні черги, які були. А до цього система БТІ, яка не вела фактично реєстру нерухомого майна. І тому це так, та якраз проблема, ви дуже влучно підмітили, перед яким ми на сьогоднішній день стоїмо. Тому що нам потрібно все це підрахувати, ми повинні створити свою базу дані. Це те, що називається адміністрування даних податків. Але ми чітко виходимо з позиції того, що дуже обережно потрібно відноситись взагалі до впровадження нових податків, особливо в такий важкий період на сьогоднішній день, який є. В бюджеті передбачена сума 5,8 мільйонів гривень, які ми розраховуємо, зайде в міський бюджет від податку на нерухоме майно від юридичних осіб, які володіють майном і використовують його в комерційних цілях. Валерій Вікторович, вінницькі підприємці сплачувати податок на нерухоме майно в залежності від того, де саме воно розташоване. Тобто вже спеціальна комісія розробила план зонування і місто умовно поділили на 4 частини. Тобто це і є та система пільг, про яку ви щойно говорили, так? Ви абсолютно чітко окреслили той напрямок роботи, який, власне, проведено. Була проведена робоча група, декілька разів засідань робочої групи за участю підприємців. Ми взяли за основу рішення проєктного інституту по зонуванню меж міста Вінниці. Визначено 4 зони. Центральна частина і по мірі того, як вони відходять від центральної зони. І в рамках оцих зон визначений ставка, базова ставка податку на майно за 1 квадратний метр нерухомого майна. А ви можете детальніше сказати ці зони? Ви сказали центр, так? І далі от прирахуйте їх. Я можу вам сказати, якщо ми говоримо про центр міста, це оця центральна частина, яка обмежується вулицею Соборною, сюди по Бугу, безпосередньо до автовокзалу. Частина сюди йде до парку. Оце центральна частина міста Вінниці. І тут платитимуть найбільше 1,5%, так? Хотілося б звернути увагу, що законодавець визначив ставку 2% від мінімальної заробітної плати. Це гранична ставка. Це 24 гривні. Натомість ми пішли на те, що ми встановили 1,5%. 1,5%. Тобто менше. На четвертину. Разом з тим, ми слід враховувати те, що ми пішли на крок, який, по нашому розумінню, є дуже важливий. Тому що ми всі оці ставки визначили на 4 зони. Перша зона – це 1,5%, друга зона – 1%. І назвіть цю зону, будь ласка. Друга зона, вона окреслюється вулицею Київською, туди далі по вулиці Коцюбинського – це друга зона. Третя зона – це вулиця, якщо ми отак уявляємо, це вулиці там Тарнагородського, територія, яка наближена до Хімпрома, частина вулиці Київської, частина вулиці, яка заходить від магістрали в напрямку Вишеньки, туди нижче, пов'язано по Стахурського і таке інше. Оце третя зона. Для третьої зони встановлена ставка 0,75. І безпосередньо 0,50, я прошу вибачення. І для четвертої зони, це частина тих, яка найближчим часом вона повинна приєднатися до міста Вінниці, а також такі самі віддалені території, визначена ставка 0,25. Але, якщо так змоделювати ситуацію, ми чудово розуміємо, що
в якому стані працює на сьогоднішній день бізнес. Тому прийнято таке базове рішення. Ми зменшили ці ставки ще на 50%. Тобто, якщо, наприклад, підприємець має, наприклад, там торгівельний комплекс, наприклад, на вулиці Тарновогородській. Це як бонуси для підприємців, наскільки я розумію, щоб заохотити їх декларувати своє майно, нерухоме майно, чи як? Ми відпрацювали один механізм, я трошечки пізніше на ньому зупинюсь. Ну, наприклад, якщо по вулиці там Тарновогородського є там кафе, там 300 квадратних метрів, то підприємець повинен за це кафе в рік заплатити 1800 гривень. Ну, не мені давати якусь оцінку, але, в принципі, чи спроможне це підприємство заплатити цільовий фонд Вінницької міської ради, наприклад, для того, щоб освітлювали ту вулицю на Тарногородську або возили там сміття. Але у нас є таке дуже серйозне побоювання, тому що ця норма вводиться в дію, тобто наші суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні особи, вони повинні вже задекларувати своє майно до 20 лютого. Тому ми пішли на таку, можна сказати, безпрецедентну річ, як ввели таку норму, що якщо підприємець, юридична особа зареєструє своє майно в податкових органах, вона повинна задекларувати його до 30 березня поточного року, то вона весь наступний рік, тобто 16-й рік, буде також працювати по цій надзвичайно такі сприятливі бази його оподаткування. Якщо вона цього не зробить, то на слідуючий рік буде введена та базова ставка, яку я говорив, 1,5%, 1%, 0,5% і 0,25%. До речі, про плаваючу ставку податку вінницькі підприємці домовились саме на раді підприємців. І потім вони говорили про те, що вони навіть не очікували, що так швидко буде врегульоване це питання. Тобто ви працюєте злагоджено і намагаєтесь якнайшвидше вирішити те, що турбує бізнесменів. Розумієте, це досить складний процес. Зрозуміло, що великі дуже ризики. І зрозуміло, що ми всі знаходимося, ну так, вибачте, на російській, там, в одній лодці, так? Тому що бізнес переживає достатньо непрості часи, так? І, наприклад, для нас проблематика зайнятості людей не менш важлива на сьогоднішній день, як проблематика, пов'язана з наповнюваністю бюджету. Тому зрозуміло, тут дуже важливо знаходити розумний баланс інтересів. Ми, наприклад, відслідковували там деякі соціальні мережі, коли, наприклад, деякі інтернет-видання там дають якісь порівняльні оцінки, який податок в місті Вінниці, при цьому ні один із них не удосужується, наприклад, там вийти в мерію, побути на раді підприємців, поцікавитись, як безпосередньо реальні справи в цій частині є. Але це на совісті таких інтернет-видань. Я можу зазначити, що рада підприємців дуже активний орган. Ми, до речі, більш того, ми встановлюємо пільгову ставку. До речі, ви всі питання, що стосуються бізнесу, узгоджуєте саме з ними? Це вимога статуту міста, яка затверджена сесією міської ради, це має дуже важливо. Але, окрім того, введена нульова ставка на податку для юридичних осіб релігійних організацій, громадських організацій, які здійснюють свою діяльність відповідно до статуту. А також ми пішли і підтримали пропозицію Ради підприємців, особливо це стосується тих територій, які на периферії. Це те, що якщо вони мають там рампи, склади, і якщо ця межа перевищує безпосередньо 50 квадратних метрів, ми їх не будемо оподатковувати податком. При цьому слід зазначити, що не оподатковуються даним видом податків промислові об'єкти, ті, які безпосередньо продукують продукцію, і це має дуже важливе значення. А що стосується фізичних осіб, ви також згадали про це. Тобто також буде ставка ця переглянута? Вона не буде 2%? На сьогоднішній день працює ще одна робоча група, які задіяні фахівці, в першу чергу зорієнтовані на наданні відповідних соціальних пільг. Сьогодні була таке чергове її засідання, і можу вам зазначити, що аналогічно буде впроваджена пільгова система для, в першу чергу, соціально незахищених верств населення. Сьогодні досягнута базова така домовленість, що ця ставка буде не базова ставка не 2%, а 1,5%. І буде впроваджений механізм, який абсолютно доступний, прозорий спосіб буде передбачати рівність надання цих пільг. Тому що саме складніше, що є, це відчуття того, що люди соціально незахищені, вони в першу чергу посилаються на соціальну справедливість. Тому дуже важливо, щоб ми захистили соціально незахищених верств населення. І підкреслюю, фізичні особи
відповідно декларувати будуть свій податок по цих нових ставках в 2016 році. І ще один податок, який також повністю зараховується до міського бюджету, це 5-відсотковий податок на акциз. Але тут існує певна колізія, і підприємці скаржаться на те, що вони більше платитимуть податок, ніж зароблятимуть на товарі. Як оце питання вже врегульовано? І що для цього потрібно, щоб вирішити його? У нас була також дискусія відносно цього податку. Особливо цілий ряд питань виникало від так званих максимальних цін на табачні вироби. Тому ці питання зараз врегульовані, і питання в такій площині не стоїть. Можу вам зазначити, що ця група товарів, в першу чергу, це група так званих товарів, економісти називають нееластичного попиту. Тому перед нами також стоять дуже великі ризики. Ми не відчуваємо цей податок до кінця. Тому ми зараз проводимо дуже велику роботу, пов'язану із обліком тих торгівельних точок, які в свій час продавали відповідні підакцизні товари. У нас є проблеми по продажу паливомастильних матеріалів, тому що не вирішений цілий комплекс питань земельного характеру навколо міста Вінниці. І ми зараз над цим безпосередньо працюємо. Але я хочу просто зазначити, що ця робота, яку потрібно робити, яку потрібно спокійно, виважено, крок за кроком робити. Немає ніде ніяких ідеальних рішень. Зрозуміло, що в процесі роботи можуть бути інші якісь зміни, але ми на сьогоднішній день дуже чітко розуміємо, що ця бюджетна децентралізація, яка відбулась, вона в першу чергу спрямована на те, щоб міська рада не чекала, поки їй дадуть дотацію, так? А вона розвивала території, вона створила умови для ведення бізнесу. Ми ж, наприклад, сьогодні не говоримо про те, що відбулося майже на 30% скорочення єдиного податку, який сплачують суб'єкти підприємницької діяльності в міський бюджет. На 30% по наших розрахунках. І зменшена ставка. Якщо там раніше платили 5-7, а зараз воно зменшено до 2-4, причому піднято поріг до 20 мільйонів гривень. Тому попереду у нас робота із представниками малого середнього бізнесу в тій частині, щоб вони переходили на спрощену систему оподаткування. Тому що єдиний податок, він 100%, на відміну від ПДВ, податку на прибуток, він перераховується в місто Вінниці. Тобто цим законом, можливо, він непростий, можливо, його можна критикувати, так? Але створюються потужні стимули якраз для територій, які розвиваються, для того, щоб вони розвивали цю територію і мали від цього якийсь економічний зиск. Валерій Вікторович, є ще один такий цікавий податок, навіть незвичний, це податок на розкіш або транспортний збір. Мова йде про те, що власник автомобіля, який має об'єм більше 3 літрів, він щороку сплачуватиме 25 тисяч гривень. Скільки у нас таких машин в місті Вінниці? 243 таких автомобілів. Якщо ви перемножите на відповідну суму, ну, це не пристойну, дуже велика сума, пристойну, це сума порядка 7 мільйонів гривень, але вона в певній мірі, ну, є, якщо ми від податку на майно від юридичних осіб запланували 5,8, то в межах 7 мільйонів ми запланували надходження від податку на транспортні засоби. Зрозуміло, що це якийсь тимчасовий період, да? Тут багато дискусій навколо його справедливості, але не ми б визначали безпосередньо правила гри відносно цього податку. Тому, знову ж таки, треба дуже спокійно дивитись, як він буде поетапно впроваджуватись, тому що є свої механізми безпосереднього впровадження цих податків. На сьогоднішній день поки що ми доходів від нових податків не маємо. Попереду дуже велика робота. А щодо земельного податку, як він обраховується? Там же ставка також зросла, мені здається. Законодавець... За гектар 90 гривень, так? Законодавець дозволив підняти ставку плати за землю до 3%, з 1 до 3. Але з огляду на те, що ми в попередні роки стимулювали суб'єктів бізнесу для викуповування земельних ділянки, де вони платили 1%, плюс та загальна ситуація в країні, міська рада не підвищила плату земельного податку, він залишився на рівні 1%, і ми далі будемо продовжувати моніторити ситуацію. Ну, правда, і виникає окреме питання про необхідність індексації на індекс інфляції, який був за 2014 рік. Але це вже окрема історія. А щодо екологічного та дорожнього зборів, скільки це може принести казні? Правда, що дорожнього збору вже в нас в країні немає 4 роки. Якраз все те, що стосується капітальних
капітальних податків. Ми повинні їх закумулювати на загальному фонду із цих місцевих податків, потім перевести в бюджет розвитку і звідти зробити безпосередньо капітальний ремонт. Сформована програма на сьогоднішній день Вінницької міської ради, вона затверджена. Вона в межах 20 мільйонів гривень капітальних доріг, витрати на проведення капітальних ремонтів. Тому задуми є, а дуже важливо, щоб ці задуми ще якраз були підкріплені фінансовими ресурсами. Але саме головне – мир в країні, безперечно. Валерій Вікторович, режисери підказують, що час ефіру вже добіг кінця, але не можна не поставити питання, яке хвилює багатьох людей. От зараз, що дійсно хвилює людей, це що далі буде з національною валютою. Якщо порівняти, скільки коштував долар минулого року лютому, це було 10 гривень, сьогодні 20 гривень. І Мінагрополітики вже прогнозують, що через це вже в травні хліб може здорожчати до 10 гривень. Ви чули щось про це? І взагалі, як ви оцінюєте, що далі буде на валютному ринку? Взагалі, це не питання Мінагрополітики робити такі прогнози, тому що така політика, вона лише спонукає певні спекулятивні очікування на ринку. Так? Хочу зазначити, що сьогоднішнього дня Національний банк лібералізував курс. Неодмінно це потягне за собою сплеск зростання обмінного курсу, тому що штучно стримувалось і сформований великий такий тіньовий сектор. Але я переконаний в тому, що ця система, вона створить передумови і стимулювати експортерів для продажу валюти. І, принаймні, найближчим часом ми будемо бачити таке хоча б невеличке, але все-таки поступове укріплення гривні. Дякую вам, Валерію Вікторовичу, за цю змістовну, на мій погляд, цікаву розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Я нагадую, що це була програма «На часі». До нових зустрічей.